У неділю, 16 червня, Україна відзначатиме День батька. З нагоди свята Запорізька міська рада привітала голів 12 родин. Це військові, нацгвардійці, правоохоронці, спортсмени, освітяни, медики, підприємці, робітники. Всі зразкові батьки та професіонали своєї справи, які роблять вагомий внесок в розвиток міста та громади. Серед перших вітали батьків, які виховали справжніх героїв України. Зокрема, батька трьох синів Івана Суху, старший син якого героїчно загинув при виконанні бойового завдання. Як мене двоє хлопців, вони повинні захищати Україну, захищати слабших, захищати дітей. Зараз мої два сина ще не на фронті. Одному 17, другому 20. Ну вони теж, тільки війна почалася, вони зібралися вже йти воювати. Ну, поки ми ся воюю, вони знаходяться, ну, хто вчиться, хто працює. Ну, якщо треба, то вони підуть теж воювати. Також вітали батьків та опікунів багатодітних родин, зокрема й тих, хто виховує прийомних дітей. Зокрема, Олексій Ісаєнко виховує 7 дітей самотужки. Зараз на вихованні в родині мешкає 7 діточок, позбавлених батьківського піклування. Тобто це дітки-сироти. Виховую дітей самотужки вже рік. Допомагають мені дорослі дітки, але і малі також. Що вони можуть, що вміють, також всією родиною ми прибираємось. У нас розпорядок, чіткий розпорядок є. Як батьки, ми зобов'язані виховувати дітей належним чином, щоб вони вийшли з родини самостійні і могли самостійно самі приймати рішення, тобто обходитися без допомоги батьків. Всім 12 батькам від виконкому Запорізької міської ради вручили цінні подарунки. В подарунках безпосередньо такий джентльменський набір для чоловіків, там термос, повербанк, там набір таких, дуже такий цікавий набір ключів, що для безпосередньо буде потрібно для такого рукастого чоловіка в хазяйстві. І там ще ліхтарик. І більш відповідальними стали батьки зараз, тому що вони розуміють, в яких складних умовах виховуються і ростуть наші діти. І тому зараз це питання батьківське вийшло вже на більш такий дуже важливий рівень, ніж до війни.